Україна наполягатиме на присутності представників моніторингової місії ОБСЄ на всіх російських пунктах пропуску, які межують із зоною. АТО. наразі спостерігачі перебувають лише на двох пунктах пропуску. У зв'язку з цим у МЗС моніторинг кордону неефективним. Крім того, країни-учасники ОБСЄ погодились надати місії додаткове спорядження. Сторони погодилися збільшити кількість безпілотних літальних апаратів для потреб а також надати місії інші засоби, такі як відеокамери, супутникові системи, радари. Крім того, у МЗС розповіли, росіяни застосовують тортури проти української льотчиці Надії Савченко. Її позбавляють сну, не дозволяють не тільки бачитися з адвокатом, а й передавати будь-яку кореспонденцію. У МЗС вже відправили чергову ноту протесту з вимогою негайно забезпечити дотримання норм міжнародного права.